Чи безпечніші приватні стоматології за державні? Дивіться у програмі «Постскриптум» уже цієї неділі о 20.30 на 34-му телеканалі. І далі. Для здоров'я. З 29 липня по 2 серпня лікарі Мечникова запрошують на обстеження мешканців Красногвардійського району. Консультацію проведуть в обласній поліклініці. При собі пацієнтам необхідно мати паспорт і медичну картку. На прийом бажано записуватися заздалегідь за телефоном, який ви бачите на екрані. Ми провели велику акцію з жителями Кіровського жовтневого району. И на этой неделе мы будем принимать всех людей, в первую очередь инвалидов, участников Великой Отечественной, чернобыльцев, да и всех, кто нуждается в получении высококвалифицированной медицинской помощи у нас в консультативной поликлинике